Камінь з тризубом мечем, поруч із яким шини, бруківка та пляшка із коктейлем Молотова. Вгорі – лелеки, що відлітають на небеса, як символ загиблих учасників Революції Гідності. Саме такий вигляд має пам'ятник Небесній Сотні у Волочиську, який одним із перших в області відкрили на роковини пам'яті у 2015 році. Композиція самого монумента, підготовчі роботи, закладення фундаменту – все це була загальна ідея учасників Революції Гідності, що повернулися з Києва і захотіли залишити пам'ять про полеглих побратимів в рідному місті, розповідає учасниця Революції Гідності, голова громадської організації «Майдан» у Волочиську Алла Байда. Ідея в нас виникла десь навесні 2014 року. От, і ми так взялися серйозно за роботу, щоб до річниці цих подій трагічних на Майдані ми його змогли відкрити. Повністю пам'ятник, цей комплекс поставлений за кошти громади. Тобто жителі громади, звичайні громадяни, підприємці, фірми, організації також жертвували, ті, що були небайдужі. Алла Байда згадує, місце для монумента – центральна алея міста, де щодня проходить багато людей. Довго це питання не вирішувалося, і ми, можна сказати, поставили питання рубом. Ще один учасник Революції Гідності, інженер-будівельник за фахом Леонід, займався технічними роботами на громадських засадах. В того екскаватор взяли, в того щебінь взяли на щебеневу підсипку, в того бетон. Будувався, можна сказати, грудень місяць, нелегкий це мороз. Військовий намет ми тут брали, то палили дровами, тому що була плюсова температура. Залучали ритуальну службу, яка виконувала ці гранітні роботи. На той час, каже чоловік, реакція на спорудження пам'ятника в містян була різною. Зокрема, були й ті, хто увіковічнення пам'яті героїв засуджували. Які все-таки думали, що Янукович вернеться, і приходили, і називали нас дурними майданутами, що це вони роблять зимою, нічого в них не вийде. Навіть і таке були випадки. Відкриття та освячення пам'ятника героям Небесної Сотні у Волочиську відбулося 16 лютого 2015 року. В обласному центрі монумент героям Небесної Сотні відкрили вже у 2017 році. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.